Дивись на Єленку, зараз буде світитися Єленка, ну? Давай. Раз, два, три, ура! Оксана Алєксєєва разом із дітьми прикрашають новорічну ялинку. Допомагає й 7-річний Ілля. Коли ялинка готова, беруться за приготування обіду. Вдома мені подобається. Багато діток є. Подорожилися з ними. Ми там фільми дивимося, хованки граємо. Допомагає готувати жінці й старший, 12-річний Владислав. Спілкуватись на камеру він не захотів. Коли ми там зустрічалися ще з ними, встановлення контакту, то він мене питався, як ми готуємо їсти. Каже, вони думали, що в мене є тут повар, що хтось готує. Каже, ні, ми готуємо самі. І кажу, а ти любиш готувати? Люблю. Кажу, ну знаєш, будеш допомагати. І ми перша неділя була, ми ліпили вареники, у нас вареників дуже багато, цілий стіл. У родині Алєксєєвих хлопці менше тижня. Із дітьми нової родини потоваришували, розповідає жінка. Ці хлопчики, як прийшли, вони таке враження, що вони тут і були. Такий телефон в руки, поки не забереш телефон, з телефона не ступляться. З дівчатами знайшли контакт, їздили ми в школу, вже знайомилися з класом. Загалом у цьому будинку сімейного типу 9 дітей. Найстарша із них – Ніка, їй 15 років. Каже, один одному завжди допомагають. Якщо що, то робимо там разом уроки, готуємо на кухні, граємося. Коли приїжджає мамині син, то ми разом всі стаємо, печемо піцу, там 3-4 піци таких великих сімейних. І потім всі разом їмо. На Новий рік та Різдво мають сімейні традиції, каже Оксана Алєксєєва. Зокрема, на святвечір усі одягають вишиванки. Сергій живе у цій родині більше 3 років, каже, теж має свою вишиванку. Мені вчили мамуня і вдягаємо на святий вечір, на свято вишиванки до школи. Вона не така, як всі. Всіх майже по центрі, а тут з боку. Хотіли встигнути забрати Іллю і Владислава до Нового року, каже Оксана Алєксєєва. Документи готували близько півроку. Ми взагалі планували, може, до Миколая встигнемо. До Миколая ми не встигали аж ніяк. Але вже так на Новий рік ми старалися, щоб діти були в сім'ї. Раніше хлопці жили з бабусею у Нестерівцях, але торік вона померла, розповіла староста села Галина Плесюк. З родичів ніхто не хотів дітей з собою до себе взяти. Ми дзвонили і по татовій лінії до родичів, і по мамині. З ними спілкувалися, ніхто на контакт не йшов, ніхто не хотів брати дітей на виховання. Тоді діти жили в мене 3 місяці. Ще 9 місяців діти були у Центрі соціально-психологічної реабілітації, каже начальник служби у справах дітей Озернянської сільради Сергій Святий. Мама насправді знаходиться в всеукраїнському розшуку, батько вихованням дітей не займається. І ми почали процедуру позбавлення батьківських прав. Батько був не проти, ми з ним їздили на суд. Він, як то кажуть, свідомо відмовився, бо він не має можливості доглядати дітей. На даний час діти проходять таку реабілітацію, адаптацію тривалий час, але дивлячись на дітей, на їхній психологічний стан, ніби контакт пройшов успішно. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.